Районні змагання з шахів та шашок провели серед загальноосвітніх навчальних закладів. Шахісти демонстрували свою майстерність в приміщенні Центру дитячої та юнацької творчості. Любителі шашок зустрілися в навчально-виховному комплексі номер 1. Представники навчальних закладів району 1-2 ступенів наполегливо доводили, що гра в шашки вимагає не лише логічного мислення, вона захоплююча, надзвичайно цікава і популярна. Шашки – це відмінний засіб розвитку важливих якостей і, в першу чергу, логічного мислення та пам'яті. Крім цього, це ще й інтуїція, цілеспрямованість, уміння приймати вірні рішення, чого нашим гравцям в шашки не бракувало. За результатами шашкових змагань перше місце виборола команда Станіславчицького навчально-виховного комплексу, друге місце – за Венарівським навчально-виховним комплексом і третє місце посіли шашкісти Ясенівської загальноосвітньої школи. Є переможці і в особистому заліку. Це учениця 9 класу Венарівського НВК Захарія Корнелія та учень 8 класу Станіславчицького НВК Ясінський Микола. В змаганнях шахів взяли участь учнівські команди навчальних закладів 1-3 ступенів. Грали під пильним наглядом майстра спорту шахів Сергія Старчеуса. На перший погляд, шахи – це спокійне і малорухливе заняття. Проте, якщо уважно спостерігати за гравцями, можна побачити по виразу облич, які великі пристрасті вирують всередині суперників. Гра тренує мізки, думки, розвиває. Як поділилися гравці, в шахах потрібно мати волю до перемоги, тобто якості людини безпосередньо проєктуються на дошку, на те, що відбувається на ній. Ця гра притягує, тому що тут нескінченна кількість варіантів, які досить уміло впроваджували юні шахісти, серед яких переможцями стали команда Розкішнянської загальноосвітньої школи, Ставищенського НВК номер 2 і НВК номер 1. В особистому заліку перемогу здобули учениця 10 класу Ставищенського навчально-виховного комплексу номер 1 Наталія Свердлова та учень 10 класу навчально-виховного комплексу номер 2 Дмитро Кожухаренко. Переможці шахово-шашкового турніру отримують грамоти відділу освіти райдержадміністрації. Варто зазначити, що переможці та призери змагань шахів отримали грошові винагороди від голови СВГ «Перлина» Олександра Пацилі, який також є депутатом районної ради.